Мільйон мешканців області без води. Таке майбутнє ще тиждень тому чекало на Дніпро та Кам'янське. Уникнути його змогли завдяки підписанню меморандуму. Загроза виникла на ґрунті боргів Аульського водоводу перед ДТЕК «Дніпрообленерго». Комунальне підприємство завинило близько 360 мільйонів гривень за електроенергію. Вирішити ситуацію не вдавалося, адже Аульський водовід також мав боржників. Міські водоканали Дніпра та Кам'янського ніяк не могли сплатити загальну суму розміром 285 мільйонів гривень. Аби два райони пересохли у зимовий період, довелося йти на компроміс. Підприємствам, що винні гроші, списують усі штрафні санкції та інфляційні нарахування. Борг повертатимуть частинами впродовж 5 років. Такі домовленості скріпили меморандумом, який підписав очільник Дніпропетровщини, обласна рада, керівництво ДТЕК «Дніпрообленерго» та голови міст-боржників. Ми за це час навчилися друг друга слухати. А я же помню, как мы начинали все. Кто всегда искали, кто виноват. Я очень рад, что в нашей области мы научились тяжело, путем переговоров, долгих убеждений друг друга. Не вопрос, кто виноват, не искать виноватых. Что делать? Да, к сожалению, мы все можем сказать, это не мы, это наши попередники, это мы. Мы ответственны. Давайте отсюда будем рождать вот эту вот практику преемственности власти, потому что власть отвечает за свои действия и перед энергогенерящими компаниями, и перед жителями городов.